Україну, кожне місто і село. Благослови кожен дім і кожну людину. Даруй миру і зупини війну на сході. Прости за всякий гріх, який коїться на нашій землі. Господи, помилуй і спаси. Допоможи людям відвернутися від злочинів і гріхів. Ми визнаємо Тебе, Ісус Христос, Господом і Спасителем всієї України. Ми просимо, благослови кожну сферу в нашому суспільстві. Боже, зціли нашу землю, принеси процвітання і відроди нашу країну. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хочу ще раз від керівництва області привітати вас. Дякую вам. Христос народився. Амінь.